Всім доброго вечора. Зразу питання, чути мене, видно мене. Вот. О, спасибо, спасибо. Спасибо. Так, ну і до вас питання зразу ж. Якщо є питання по білетам, по темам, то, будь ласка, чекаю. Заходимо на каналчик, заходимо. Вот. Всім, хто приєднався, доброго вечора. Так. Що, все по білетам понятно, нема нічого. Ой-ой-ой. Як то аж чудно, що нема ніяких питань. Так, ну що, чекаємо. То щось нас мало. Сім чоловік тільки людей. Ну що, всі вже настроїлися. У нас на цій неділі всього 3 заняття, сьогоднішні ще 2. І все. І далі, далі іспити. Іспити у АІ. ДАІ. Бачите, як швидко-швидко время пролетіло. Ми казали, що, Боже, це скільки це, місяці цілий. Воно так раз незамітно все і пройшло. Ну нічого. Далі почнеться водіння. Ну, спочатку іспит, потім водіння. Добрий вечір. Добрий, хто приєднався ще раз. Добрий вечір. От. От. Так, ну що, питання не появилися, там народ підбавився, добавився, скажімо так. Все одно маловато у нас, маловато. Я так поняв, що питань нема. Ну, хорошо, давайте тоді почнемо. Сьогодні у нас декілька маленьких тем. Теми будуть невеличкі, маленькі. Це рух у житловій пішохідній зоні, рух по автомагістралям та дорогам для автомобілів, рух по гірським дорогам і міжнародний рух. Оце те, що у нас сьогодні буде. Тобто темки дуже маленькі, невеличкі. От. І далі буде у нас, я вже буду вам задавати білети, і ви вже будете мені відповідати на білети. Тематичні. Так, ну що тоді, якщо немає питань, поїхали. Перша наша тема на екрані. Ось вона. Рух у житловій та пішохідній зоні. Ну і початку, самого початку підемо. Що таке житлова, що таке пішохідна зона? Ну, житлова зона, пішохідна зона, я вам вже розповідав. Не буду відволікатися. Житлова зона – це там, де ми живемо. Це, тобто, мікрорайони, двори. От, а пішохідна зона – це там, де ми можемо гуляти. Це парк, бульвар, це може бути пляж. Ясно, да? Ну, пішли далі. При русі в таких зонах у пішоходів перевага перед транспортними засобами. Саме інтересне, що пішоходи, як правило, знають, що у них перевага
перед транспортними засобами. Але там, оце вони знають тільки першу частину, там де написано, що рухаючись по житловій зоні, пішоходи мають перевагу перед транспортними засобами. Але вони не повинні спеціально складати перешкоди для руху транспортних засобів. Цього вони не хочуть знати, не забувають. Тому будьте уважними, коли будете їхати, їздити по нашим мікрорайонам, наші пішоходи рухаються по дорогам, і вони мають цьому перевагу. Так що буде вам, як з ними, з цими правилами познайомитися. Нічого, це страшно нема. Такої може бути, ну, ще може, так, у житловій зоні забороняється транзитний рух транспортних засобів. Що таке транзитний рух? Транзитний рух – це наскрізь. Тобто, з одного боку, заїхали у мікрорайон і без зупинки виїхали на другому боці. Ну, наприклад, зараз розповім, ну, щоб було понятніше. Значить, була така ситуація. Їду з учнем. Вот. І виходить така ситуація, що ми їдемо на Салтовки, їдемо з 602-го мікрорайону, їдемо в сторону Барабашова. Це просток юбілейний. Під'їжджаємо до Широнінців, вулиці Вердіців, Широнінців. От, перетинаємо перехрестя. І далі я дивлюся по всіх трьох смугах пробки. Я вам щось кажу, давай лівий поворот з лівої сторони, там мікрорайон, там я живу, там мікрорайон. Там 4-16 етажки йде. І біля другої ми повертаємо у мікрорайон. А за нами зразу вистроюється змія із машин. Отак, як оце на другому малюнку на вагоні. Тобто ми заїхали з цього боку, а виїхали уже на проспект Ландау біля газової заправки. Напроти газової заправки. Оце називається транзитний рух автомобіля. На другий день так само, там на перехресті робили, клали дорогу, асфальт робили. От. Ми також заїхали в мікрорайон. Я учню кажу, давай провчимо наших не дуже добрих людей, які до нами поїхали. Ми зупинилися біля мого під'їзду, вийшли і пішли в під'їзд. Зайшли на другий етаж, стоїмо, дивимося у вікно. Вони всі стали і стоять, куди їхати не знають. Ну, ви ж самі розумієте, рухається учбовий автомобіль з буквою «У» на криші. Усі стоять у пробки, не знають, що робити. Тут учбовий автомобіль буквально раз і повертає у мікрорайон. Що поняли? Що з цього слідує? З цього є висновок який, що тоді учбового автомобіля знає другу дорогу, як цю пробку об'їхати. Звісно, усі за нами поїхали. А тут стали розводити руки. Ну, правда, недовго поставили. Хлопець їхав, там таксіст з сусіднього двору. І вони чуть не під колесами лягали, виведи нас, і він їх ото вивів. А так довго вони стояли. Це те, що робити не можна. Ну, тут є свої деякі нюанси, я потім про них трошки пізніше розповім. Далі пішли. Так, транзитний рух, це понятно. Так, стоянка транспортного засобу поза спеціальними місцями, якщо вони вільні. Ви бачите спеціальні місця. От, далі. Стоянка, де утруднено проїзд або рух пішоходів. А тут, звісно, я скажу так, ж бачите, як за машину поставив водій. Один моїх знайомих отак само ставив напроти цього самого, напроти під'їзду. Ну, можна сказати, отак. Це він потім вже став. Спочатку він ставить, почав отак, як на цьому малюнку, понятно, заїхав на бордюр. І справа тільки можна, і зліва можна було пройти. Але тут, бачите, тут заборчик намальований. Є на малюнку, бачите, на фотографії заборчик. А в нас заборчиків нема, а тут посаджені кущі. І їх ото люди підстригають, таке. От. І лавочки стоять. Так от, він заганяв. І я колись іду з собакою, гуляв з утра. Собака в мене була. От. Я гуляв з собакою, дивлюсь, жінка йде з дитиною у садик веде. Дає йому гвіздок. І каже, синку, намалюй дяді море.
именно по всей бочине. Представляете, этот самый джип Прада, и до Прада по всей бочине вот такую прошкрябав царапку. Я, конечно, в шоке. Так само, знаете, що саме інтересне? Він цехнув, я гладив цього хлопця. Він не став ставити по-другому. Він став ставити так, як на цьому малюнку намальовано. Щас. Тільки він, знаєте, що зробив? Він туди ближче вправо поставив. Ну, тут вже, бачите, тут заборчик не поставив. А там поставив ближче до тої лавочки. І, виходить, від цього боку ходити можна. Потім дивлюсь, пропав. І якось зустрічаю його в магазині. Ну, після там біля того самого, у нас біля гаражів є магазин. І ми там машини ставимо в гаражі, зразу туди заходимо, там, ну, літом, півка там попити, таке. І дивлюсь, він там. Я ж його зразу спину, тож привіт. Я кажу, що ти машину, куди ти дів, продав чи що? Він. Та ні, ти знаєш, я то ставив біля під'їзду, мені як взяли, нацарапали. Я кажу, що нацарапали? Він, ні, царапали. Для них, для таких хлопців, таких крутих. Не дай Бог, щоб хтось написав слово з трьох букв. Це позор. Позор, то машину треба продавати. Ні, він каже, тільки таку царапку. Я кажу, скільки дав? Він $1000. Щоб її закрасити, $1000. Давай. Хоча 200 метрів пройти за домом, за нашу п'ятиэтажку, стоянка. 10 гривень в день, в сутки. 10 жалко. $1000 нормально. Отак заплатив. Я кажу, ти ж потім ставив задом до під'їзду. Він каже, знаєш, вечором виходжу з мусор викидувати. А там малолітки, які сидять на лавочці. Один якийсь каже, дядя, це не твоя машина. Я кажу, а що? Моя що? Та ти б, каже, прибрав її від гріха подальше. А то ми там на четвертому бухав. Не дай Бог, хто бутилку кине. І я, говорить, по очам побачив, що кинуть. Обов'язково кинуть. Я полап по карманам ключі, так і одігнав на стенку. Я його давно знаю, ще з молодості. Кажу, та ти що? Та це ж 300 гривень викинути грошей прямо за стенку. Да, ти що, так дорого? Потім зрозумів, що я його саме дразнячу. Він такий, ну що ти чинаєш? Ти такий завжди, ну що там, ну 300 гривень. Я говорю, ну так а чого, зразу не взяв. $1000 це чепуха за те, щоб перекрасити. Та й бутилка, мать, отак, нічого б страшного, скільки ще б пару тисяч віддав би, ти що, а 300 гривень це дуже дорого. Ну, коротше, подразив його. І це я вам почав розповідати, що такого робити не можна. Для цього є спеціально відведені місця, для цього є стоянки. На всіх мікрорайонах, у всіх мікрорайонів є стоянки, є місця для стоянок. Тобто ставити треба тільки туди. Далі. Стоянка з працюючим двигуном заборонена. Ну, звісно, ми ж тут живемо, ну що ж забруднювати повітря. Далі. Навчальна їзда. Також заборонена. Далі. Заборонено рух вантажних транспортних засобів, тракторів, самохідних машин та механізмів. Але крім, ну це так, крім транспортних засобів, які обслуговують торгові підприємства на території мікрорайону, тобто це магазини, кіоски там і так далі, крім ті, що працюють у облагородженні нашого району, тобто сміття вивозять і так далі, а також ті, які належать громадянам, які живуть в цьому районі. Тобто, якщо у вас була у дитинстві мечта купити собі КАМАЗ і поїздити на КАМАЗі, ну, наприклад, ви можете його зараз собі дозволити, купіть КАМАЗ і ставте його біля під'їзду, так як оце нікому не мішає, купив собі Мерседес, поставив і нікому не мішає, пішов додому ночувати. І це нормально, це не порушення. Далі. Виключення. Господар проживає в цій житловій зоні. Ну, це ж те, що я казав. Понятно, да? Кстати, у нас один красавець купив собі трактор. Не просто трактор, а погрузчик. Знаєте, спереду отак кош такий, ну, щоб отак грузити, поняли? Ну, спереду. Новенький. Ну, правда, ставив не біля під'їзду, а ставив там біля дороги. Де гаражі у нас ото саме ставив там. Я, чесно кажу, він не працював. Року два він на ньому катався, потім продав його.
Іменно катався, тому що я вам скажу так, йду з роботи, а він стоїть новенький, аж блистить. Тобто, ну представте, така машина обично, якщо десь погрузками займається, вона обично в грязюки, в багнюки, і її так сильно зразу не одмиєш. Десь все одно щось остається. А цей вимитий, вичищений, такий чистесенький стояв. Я багато разів бачив, він там стояв. І декілька разів бачив на дорозі. Він просто їхав по дорозі, катався. Ну, пацанчик купив собі мечту. Покатався, то продав її. Тобто це нічого страшного. Якщо ви там проживаєте, можете його там і держати. Далі пішли. Виконуються роботи комунальних служб. Тобто там мусорна, до мусорки не підійдеш, машину заблокували досі. Далі ось мусорна машина не може під'їхати також. От. Ну і вони комунальщики не злючі бувають, можуть щось зробити отак, якщо мішав. Трохи помішало, взяв, обрізав. Ну, нічого страшного. То лишнє було на машині. Також обслуговуються громадяни, обслуговування громадян, трудовиточок підприємств. Далі громадян привезли в меблі, наприклад. Також можна. Далі. Рух зі швидкістю понад 20 км на годину також заборонено. Тобто не більше 20. Далі йде пішохідна зона. Дозволено заїзд інвалідів у пішохідну зону, а також водії, які проживають за цією пішохідною зоною, якщо до того нема других під'їздів, їм також можна заїжджати. Так, в'їзд автомобілів, що обслуговують торгові підприємства, також дозволяється. Це як виняток, Бачите, машинки якісь стоять, це зліва. Далі. ЗС автомобілі, що обслуговують громадян, які проживають у цій зоні, а також обслуговують цих же громадян. Ну і при виїзді з таких зон поступитися дорогу пішоходом та транспортним засобом на дорозі. Ну тут бачите, показано, що пішоходом ми пропускаємо пропускати, також будемо пропускати водія автомобіля. Велосипедист нам не робить перевагу, перешкоду. Також і пішохода, і автомобіль. Ну і останнє. Також і пішоходу, і автомобілі. Усі. Все, закінчена ця тема у нас. Питання по цій темі, якщо є, будь ласка, чекаю від вас питаннячки. От. Що там з питаннями, як там, ребята? Кстати, всі там чуть мене? Чи я, може, сам з собою балакав, а ви так от тільки по губам подивилися, що там розповідав. Я так зрозумів, що повинні всі ж повинні чути, так? Да? Так. Питань нема. Ой, прекрасно. Спасибо, ребята, спасибо, молодці. Все, отлично. Хорошо. А на якій відстані можна припаркувати авто біля мусорок? Там же ж написано 5 метрів до мусорних площадок оцих. Там, де збирається мусор, смітник. Або 5 метрів до контейнерів. От так. Так, наступна наша тема заняття – рух по автомагістралі та дорозі для автомобілів на екрані. Так, ми почали з самого початку. Всі сусідні дороги вважаються другорядними, тому при в'їзді усіх пропускаємо. Отак. На даному випадку ми виїжджаємо на дорогу для автомобілів, бачите? От. Показали, що ось вона є. І куди ми не їхали, ми повинні всіх пропускати, які їдуть по цій дорозі. Далі. За наявності смуги розумного гальмування водії зобов'язані ними користуватися. Це вже коли виїжджаємо на автомагістраль. Та й на дорогу автомобілів також. На першому малюнку показана смуга гальмування, на другому малюнку показана смуга розгону. Там чорне автомобільне заняття в кінці називається транспортний поток. Так, що там? От, далі пішли. Заборонено рух тракторів, самохідних машин та механізмів по автомагістралі та дорогам для автомобілів.
Так. Далее. Для руху вантажівок максимум 2 смуги. Виняток розворотна дорога для авто. Тобто, якщо в нас є 3 смуги, 3 або більше смуг вантажівкам, більше 3,5 тонн, заборонено їхати далі другої смуги. Тобто, в першу і другу смугу. Права і друга, зразу з правою. І тут показано, хто що не порушив. Не порушив вантажівка, на ній написано 4 тонни, водій мопеда і водій велосипеда. По автомагістралі рух такому транспорту заборонено. Далі показано вантажівка з лівої сторони заборонена, тракторам рух заборонено. Тракторам, тому що швидкість менше 40 км в час за на годину, тобто їм заборонено їхати. У мопедів там також швидкість 30 км на годину, по-моєму, заборонено. Понятно, що вони їздять не 30, ну, що є, то є. Зупинка поза спеціальними місцями. Знаки 5.38 і 6.15. Позначаються місця, де дозволяється зупинка та стоянка. 5.38 – це ця буковка П або Р. А також, бачите, це саме кемпінг, бордель, п'яні йолки, сучу, місце відпочинку. Так. Це, кстати, між прочим, у нас на нашій автомагістралі є таке місце відпочинку. Колись дуже-дуже давно, чесно скажу. Ми його перевірили, це місто відпочинку. Це ще було в далекому 86-му, мабуть, році. Да, в 85-му ми на мотоциклах їздили, а в 86-му, да, 86-му році у нас, ну, в нашій компанії товаришів батько подарив «Жигулі» шістерку, не нову, бушеньку, ну, в хорошому стані. От, він закінчив школу з золотою медаллю, от, поступив в інститут, і батько йому подарив машину, і ми на цій машині вирішили поїхати на Азовське море відпочивати. В общем, скинулись грошима, короче, затарились хорошо, купили там водки, ну, представте, 10 літрів водки, 20 літрів вина і 20 літрів пива, ну, понабирали там таке консерви, таке, на 4 дні їхали. От. Ну, і, звісно, там що-то осталося, ми це, що осталося, з вечора употребили, а йому ж не давали. Всі рішили, що в 3 години ночі виїжджаємо. Тобто зустрітись треба трохи раніше. Єлі-єлі всіх порозбудив, всіх, хто бухав, всіх я порозбудив з цим водієм. Єлі-єлі виїхали почти в 6. Так дуже дурні. Грузили машину ж. Там же, щоб батьки ж не бачили, скільки пола бере. Грузили машину вже зранку. Та візьмете каністру з пивом в салон. І все було добре. А так поставили багажник здоровий. І всім дурно, всім погано, а пиво в багажнику. А це здівається, каже, вам хорошо. Ви, сволочі, вчора набухались. Тепер попробуйте, як мені було вчора погано. Коротше, їхали, і він нас зупинив тільки на стоянки прямо на автомагістралі. Там є місце для відпочинку. Тобто, ну, тільки я тільки одного не поняв. Починається це місце відпочинку остановкою, обична автобусна остановка. Подивися, справа поле, зліва поле, нема нічого. А остановка з другого боку є. Взагалі не положено такого бути. На остановок не повинно бути на автомагістралі таких зупинок. Ну, вони там були, ладно. Може, в місті відпочинку таке й можна було тоді. Така радянська остановка. А далі пішло вже те саме. Місто, де ми туди заїхали, коротше. Там стіл такий бетонний, ну такий, що не вкрадеш. Далі від поля там стояло таке загородження, таке стояло. Місця такі для тих самих, для примусів. Тоді ж не було, як зараз, газових тих самих печок таких. Вони то були у стаціонарі. Ні газових заправок таких же не було. От. У всіх були примуси, там, або паяльна лампа така. Тобто можна було поставити паяльну лампу, триногу, приготувати собі їжу там, або розігріти. Тобто можна цього зробити. От. І вихід до поля біля остановки, і тут далі був. Тут далі, коли спускаєшся, виходить, стояла ива з лівої сторони, а з правої сторони прямо з-під дороги бив рудник. А люди, які робили цю дорогу, поняли, вони його облагородили, там красиво так зробили, і вивели його в поле. А в полі викопали яму таку, типу озера зробили.
Ну, там не глибоко, там так по груди. От. Ми просто купалися там. От. А з того виходу, де остановка, виходить, спускається вниз, і далі під дорогою був тунель. Ну, ми туди не ходили, там заміновано було. Там міни стояли страшне, можна було вступити страшне. От. В полі стояв туалет. Ну, туалет страшний, там, по-перше, він без дверей, а по-друге, як заходиш, і так аж качнеться, а туди в яму дивишся, глибини не видно. Камінець кидаєш, і не чуєш, коли він там жиляпає. Ужас, скажу. Ну, ми тут, представляєте, ми дзвонилися, коротше, там, достали ж півка собі туди-сюди, їсти перегризнути, що-то захотілося після півка. Цей подивився водій наш на те все діло, і собі півка впав, і вже все, і ми вже нікуди не поїхали. Так, набухалися в перший день так, що страшне. Те саме, бухі-бухі палатку розстелили, низ прибили, гору не поставили. Ну, вже нас дуже сильно штиняло. Нічого страшного. Лягли на палатку, розкатали спальні мішки. Не один в спальний мішок не поліз, спали на спальну. Хтось під головою положив, хто на спальному мішку спав. Нормально. А хто на голосі? Так от. Коротше, під'їжджаю до гаїшники. І спрашиваю, хлопці, ви тут живі? А там чуть далі, далі, поз ГАІ. Ми такі живі. А де ваш водій? Та десь тут. А я що, машина закрита? Я кажу, та закрита. А як же ви? Я говорю, нам багато не треба. Кнопочку нажав на багажнику. Багажник відкрився. У нас все тут. І харчі там, і все те саме. Він, хлопці, а ви довго ще тут будете? Ми такі, а що? Та ви вже четвертий день сидите. Я говорю, який четвертий? Який сьогодні день? Він каже, та понеділок. Я говорю, як понеділок? Нам по вівторок усім на роботу. Йо-моє. Давай шукати водія, нема ніде. А він спав там під Івою, там Іва сильно гиляка на колені, а він з тої сторони гиляк спав. Ми його єле знайшли. Розбуркали, але вже пити не давали, те пити не було чого. Було скише пиво і вино, яке ми вже допивали. Пошли допили. Отак ми з'їздили на море у 86-му році. Ну, я подивився, в принципі, там непогано. Там зупинитися можна було, дійсно відпочити, там перекусити можна було. Далі туди, коли їдеш, далі, там, виходить, пост ДАІ по центру стояв, а з правої сторони дві заправки, і далі за заправками вже були готель. Повертаєш управо, праворуч туди далі. Місто стоянки для вантажівок, для легковушок був. Ще та саме мотель, тут готель, там мотель, їдальня і ресторан був. Ну, воно ж тоді все строїлося тільки-тільки, розумієте? І так воно не достроїлося. І зараз в такому такому божості там все. Я ось недавно їхали. По-перше, там все позаростало дротом сильно, ну дуже сильно. Ми зупинилися, направда, ще дощ лив страшений. Ми зупинилися, а то вийшов, подивився, страшне. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Все в такому безладі. Вікна дерев'яні, це ще до війни було. Тобто вже там заправки ще із старими цими колонками. Ну, вони працюють, но занехаєні. Так, ладно, пішли далі. От такою зупинятися не можна. Тобто, або такий, або такий. Там, де місця для відпочинку. Далі, що заборонено? Забороняється в'їзду технологічні розриви. Виключення на дорозі для автомобіля, якщо дозволено, є знаки 526 та 527. Що це за розриви? Для чого потрібні ці розриви? Щоб ви розуміли, про що це йдеться мова. Оці розриви, вони потрібні для того, щоб дорожні працівники, які ремонтують дорогу, могли ставити туди свою техніку. Я вже розповідав, по-моєму, про це. Тобто оці катки, асфальтоукладачі, вони всі дуже важелезні. Їх в машини перевозять дуже багато, при цьому розходують палива. Щоб їх кожен день не вивозити, їх один раз привозять і там зоставляють. А людей, просто людей привозять сюди. Кожне утро автобусом привозять людей. Там стоїть домик битовка, люди йдуть, переодягаються, запускають техніку і виходять працювати. Вечором техніку зганяють оці розриви технологічні. Підуть, переодягаються і йдуть додому.
А в другому доміку там охорона, на всякий випадок, яка охороняє цю техніку. От. Для цього потрібні ці технологічні розриви. Не для того, щоб ми там розверталися. На автомагістралі такого немає. Не застосовані розриви. На автомагістралі можна тільки ось по... Бачите, там табличка автомагістралі. По дорозі їдеш, проїжджаєш під мостом, береш праворуч, їдеш на міст, по мосту переїжджаєш, з'їжджаєш обратно праворуч з моста і вже їдеш у зворотньому напрямку. Тільки так на автомагістралі можна розвернутися. Те саме. Тільки так. На дорогах для автомобілів, да, там є отакі місця для розвороту. Винято. На дорозі для автомобілів дозволено, якщо є знаки 26-527. Є отакі місця для розвороту. Да. На автомагістралях такого ви не побачите. І нема таких місць зовсім. Далі пішли. Заборонено рух заднім ходом. Ну, тут бачите рух розвороту технологічних розривах, рух заднім ходом, а так було службова їзда. Так, тут теж також і невеличка пам'ятка. Забороняється навчальна їзда. Рух велосипедистів, мопедів, пішоходів заборонено. Пам'ятаєте, пішоходи можуть перетинати автомагістраль або дорогу для автомобілів. Автомагістраль тільки по підземним або надземним переходам, а дорогу для автомобілів ще й можуть перетинати спеціально для цього відведених місцях, які стоять зі визначенням дорожніми знаками, пішохідний переход і так далі. Далі. Рух живого транспорту заборонено. Рух нижче, ніж 40 км на годину також заборонено. Тобто це всі кому нельзя. Далі. Квиток. Буксировка на автомагістралі за швидкістю від 40 до 50 км на годину. Це, якщо у вас в білетах буде там питання, то на відповідь на питання від 40 до 50 км. Далі. Пішоходи переходять лише у спеціальних місцях. Отут, бачите, намальовано підземний пішохідний перехід. А також намальовано, кому що можна, кому нельзя. Кому що нельзя робити, те красними хрестами. Кому що можна робити, там намальовано. Тобто їхати, рухати заднім ходом, самого низу починає, рухати заднім ходом нельзя. Мотоцикл на автомагістралі до 80, на дорозі для автомобілів теж до 80. Мопед на дорогах для автомобілів 60, на автомагістралі від 40 до 60. Велосипедам заборонено, учбова їзда заборонена, рух розвороту технологічні розриви заборонено, крім машин зі спецсигналами при наявності увімкненої сирени. Буксування у другій смузі заборонено, тільки по правій смузі буксування може бути. Так. Вантажівка більше 3,5 тонн у крайню ліву смугу заборонено, тракторам заборонено, автомобілям, які рухаються менше 40 км, заборонено, зупинятися не в спеціально відведених місцях також заборонено. Тобто все про те, що я розповідав, тут воно в одній картиночці явно і красиво намальовано, щоб все ми могли все бачити. І далі. Аварійна зупинка. Якщо ми десь аварійно зупинилися на автомагістралі, що ми повинні зробити? Аварійну сигналізацію, виставити знак аварійної зупинки і прибрати транспортний засіб вправо. Вправо за оцю лінію, яка відокремлює проїзну частину від узбіччя. На автомагістралі тут навіть може бути заборчик, так от від заборчика до цієї лінії залазить чітко фура. А нам, ми там можемо. Але хочу що з вам порекомендувати. Ви ж коли рухаєтесь по автомагістралі, ви ж не будете рухатись швидкістю 50-60 км на годину. Ви ж будете їхати на великій швидкості. Ви бачите, що ще якось почала неправильно рух робити машина, барахлити, почала дригати чи ще що. Возьміть, допустіть правий поворот і зупиніться зразу, щоб потім не штовхати отак машину, не вилазити і не штовхати праворуч. Зразу зупиніться там. І вже там, уже, якщо хтось є толковий, він розбереться, чому вона там заглухла. Якщо ні, тоді в крайньому випадку викликайте поміч когось з друзів, щоб вони приїхали, вас відбуксували на шнурку додому там або на
ремонт. Поняли? Тому я ж зразу зупинилися на узбіччі. Так, понятно. Якщо неможливо, включити аварійку і виставити знак аварійної зупинки, а також відбуксувати автомобіль у праворуч. Бачите, тут так свічка. І намальовано так, рух по автомістрі закінчено. Так, питання по цій темі ще є. Чекаю. Що там? От. Нема, спасибо. Хорошо. Нема. Следующая наша тема. Рух по гірським дорогам, а також на крутих спусках. Ну, вже кое-що я там вам розповідав, кое-що, а кое-що ще не розповідав. Сьогодні зараз порозповідаю. Чому? Тому що по гірським дорогам, рухатись по гірським дорогам, там трошки не так, як ми рухаємося по обичним дорогам. Трошки і легше, і складніше. Ну, все по порядку. Так, ось вона наша тема. Рух по гірничих дорогах та на крутих спусках. І зразу пішли. Саме перше. На таких дорогах, де зустрічний роз'їзд утруднений, перевагу у того, хто рухається на гору. Бачите, стрілочка намалювала того, хто повинен нам дати змогу об'їхати цю перешкоду. Але як виняток, синя-червона мигалка, то ці нікого не пропускають, цих пропускаємо ми. Далі. Заборона на гірських дорогах. Рух з вимкненим двигуном. Рух з вимкненим двигуном. Може, бачили, якось деякі водії їздять, так, розганяють машинку і з горочки виключають двигун і їдуть з виключеним двигуном. Типа економлять паливо. Скажу, це чос. Ну, по-перше, головний, гідровакуумний підсилювач гальмів, він працює лише тоді, коли працює двигун. Він робить на вакуумі, обично. Вакуум той, що створюється у колекторі, двигуна. От. І тормоза ефективні, коли працює гідровакуумний підсилювач гальмів. Коли ви виключаєте мотор, гальма перший один раз ще нажимається, вакуум працює. Але відпустивши гальмів, другий раз гальмів вже нема. Понімаєте, тобто вам прийдеться з усією пролетарською ненавистю давити на цю педаль гальмів, чуть ли не вгризатися в автогрупу, щоб його загальмувати. Тому і рух з вимкненим двигуном заборонено. Далі. З рух з вимкненим щепленням. Педаль щеплення до підлоги, на підлогу. Тобто не можна їхати по гірським дорогам на спусках, виключати щеплення. Тобто взяли, вижили щеплення до полу, нажили педаль і їдете. Тобто ви відсоєдинили двигун від коліс, і машина почала розганятися. Як це звична фізика. М'ячик положили нагору, відпустили, м'ячик пішов скочуватися вниз. І замітьте, у нього ноль скорості на горі, і якась швидкість вже сам внизу буде. Велика швидкість буде внизу. Так само і автомобіль. Автомобіль округлює колеса. От. Цього робити не можна. Чому? Тому що машина буде дуже швидко розганятися. Вам треба буде щільніше натискувати на педаль гальмів. І від цього гальма можуть перегрітися. Сама гальмівна система, вона ж, коли ви нажимаєте, натискуєте на педаль гальмів, то вона блокує колеса. Там стоять колодочки спеціальні Феридон на них наклепана або наклеєна. От. За счет та сама скольження, воно зупиняє рух коліс. От. Але за счет трення. І оце трення таке може бути сильне, що перегрівається, дуже сильно нагрівається система і закипа гальмівна рідина. Якщо рідина гальмівна закипіла, то в ній з'являються пузирки воздуха
і система гальмів перестає працювати. Тобто гальмівна система, вона гідравлічна. Гідравліка чому? Тому що гідравліка фактично не виходить з ладу. Вона почти що вічна. Понімаєте, вона рідко-рідко коли виходить з ладу, тому в основному гальмівна система у нас гідравлічна на легкових автомобілях. От. Але вона боїться, що в систему попадало повітря, воздух попадав. Якщо капельки воздуху попадають, все, хана, вона виходить, вона перестає працювати, і ваша педаль гальмів раз, і отак до самого полу. Оце вже страшно. На гірських дорогах це дуже страшно. Чому? По-перше, коли ви їдете по горам, дуже розріднений повітря, кислороду не вистачає. Починаєш дихати по-другому. По-другому починаєш дихати. Ну, я по собі знаю, ми їздили по гірським дорогам і в Криму, ну, в Карпатах трошки, ми їздили в основному в Криму. Чим вище забираєшся, тим хуже дихати. І вже починаєш дихати так, що аж це саме. Чуть ти не очі на лоба лізуть. Було так, що далеко заїжджаєш. Так от, від того, що мало розрідженого повітря, мало кислороду, дуже слабке охолодження всього йде. І машини, і мотору, і колес. Ну, мотору ще як, то більш-менш, а от колеса, да. От. І, звісно, гальмівна рідина може закипіти. Від того, що дуже сильні температури. Далі. От. Представте собі такі дороги, і як приходиться гальмувати тут і те саме. Тому в основному проривши з цим гальмуванням користуються водії. Тобто надавив, відпустив не декілька раз. Тому що по-другому треба просто давати гальмівній системі відпочинок, щоб вона провітрювалася чистіше. Так як ми у нас по місту будемо їздити або по області там і ще де. Так по гірським дорогам їздити не можна. Ось я ще раз витягну малюнок будову гальмівної системи та як уберегти від перегріву на гірських дорогах. Специфіка їзди гірським дорогам. От. Коли ми наступаємо на педаль гальмів, поршення вдава рідину, создається якесь давлення. Далі йде на передні колеса, бачите, і на задні колеса. І ось це передні диски, бачите, вони такі між ними як дірочки. Для чого? Для того, щоб вони провітрювалися краще. Але це не значить, що вони на різких дорогах так сильно і класичним охолоджуються. Ні. Тому і приривчасті на натискання на педаль гальмів. А оце головний тормозний циліндр. Чорний, оце баклуша. Оце гідровакуумний підсилювач гальмів. Оце він, чорний. На машинах ви його також само так і побачите. Отакий невеликий бачок, сюди задоливається рідна, там та сама тормозна рідина. От, головний тормозний циліндр, а оце гідровакуумний підсилювач гальмів. Оце де одиничка написано, оце сюди чіпляється така трубочка, шланга, і йде до колектора. Оце ж вона якраз і робить вакуум. От. Отак робота головного тормозу, головний гальмівний циліндр, пристрій та принципи роботи. От я казав, два контури, передній та задній. Якщо якийсь десь те саме, щось перегрілося, не треба панікувати. Я ж вам казав, у самому полу все одно будуть гальма. Тому педальку качати до самого полу, до самого полу. Оце так воно розташовано. Два таких поршенька, які два давлять. От я розповідав, що як в шприцу. То ж саме тут виходить. От. Далі. Отак виглядає робочий тормозний циліндр на коліщатах. Той, що, бачите? Це людина міняє колодки. А оце тут диск, який охолоджується. Ось він тут намальований. От. Оце блискуче, це таке, це поверхня, по якій працюють тормозні колодки. Ось вона чорна така, рукою тугою він держить. Оце так воно виглядає. Задні, більші барабанні, то вони задні колодки отакенькі. Отакенькі. Ну, це така, отака, отаке пристрій на ланусі у мене. З такими це пружинками, там всякими штучками-дючками.
така фігня. Ну, не на багатьох таких, на багатьох машинах отакий пристрій. От. Єстественно, що воно перегрівається дуже сильно, та робочий тормозний циліндр тут під товсту здорову зверху пружину, це такий з резиночками по краям. Це робочий тормозний гальмівний циліндр. Тут важче перегрітися, тут також барабан перегрівається, все, але тормозний циліндр, він трошки забезпечений за счет того, що колодки такі здоровенні, і вони, для того, щоб вони нагрілися, вони повинні бути чути не червоними, щоб вже закипіла тормозна рідина у робочому тормозному. А ось з оцієї, отут, звісно, в основному це слабе звено. Бачите, оце поршеньок робочого тормозного. Коли ви натискуєте на гальма, цей поршень вилазить і давить на гальмівну колодку. За що тут цієї скоби обидві колодки працюють. І тому, якщо колодки, а колодки, бачите, невеличкі, якщо вони нагріваються, то нагрівається і диск. Тобто тут страшенна температура, і оце в ньому може закипіти рідина тормозна. От, і тоді відказують тормоза. Ну, так, зборі так виглядає. Ну, це ж вони, взагалі. Отак, ну, барабан, знаєте, приблизно такий. Щоб ви понімали. От. От, задній робочий гальмівний циліндр під номером 1. Бачите, вірніше, 2. Ось це, під номером 2. Оце робочий гальмівний циліндр. Тобто задні колодки не так перегріваються, ну і вони ж потім нас будуть спасати, коли ми будемо качати до самого полу. Вони будуть зупиняти нашу машину. Далі пішли. Буксування на гнучці щіпці. Заборонено по гірським дорогам. Ну представте собі, машина двигун не працює. Головний підсилювач гальмів не працює. Для того, щоб зупинити автомобіль, треба з усієї сили дурі надавити на педаль гальмі. Скажу чесно, не дуже давно, мабуть, з півроку, трохи більше, ніж з півроку назад, у мене теж гавкнувся стартер. Прямо тут у себе на районі, вважаю. Але що ж мені на районі? У мене, Бог знає, куди не доставхаєш машину до гаража. Та їм гараж, вона мені там не потрібна. Ну, хорошо, сусід їхав по гаражу, побачив, що я стою, каже, що сусід, це буде на гнучкій щіпці відбуксував у майстерню. От. І там вже зробили стартер, все зробили. Не стартер, генератор. І за цього сів акумулятор. Жесть, коротше. А генератор взагалі здох. Прийшлося відвозити в стартерок, його там зробили бистренько. І вже ввечері поїхали ми вже на машині. Так що я їздив на гнучій щіпці, і скажу чесно, ну, важкувато давити на педаль гальмів. Важкувато, все одно. А на гнучній щепці, чому заборонено буксування на гірських дорогах? Тому що якщо у вас нога замориться і не зможе натискувати з такою ненавистю, то ви обгоните машину, яку у вас буксує, от передній, перший малюнок, де хрестик намальований, дві маленьких машинки, то задня машинка обганятиме передню, розгорне задню машину, розгорне цю передню, поверне поперек дороги, і сама ця ж задня машина, передня машина розгорне задню. Тобто обидві машини стануть поперек дороги і покотяться отак, або злетять у пропасть. Понятно? Тому і заборонено на гнучці щепці у горах буксувати машини. Любе буксування вожелить по горам. Любе, будь-яке буксування вожелить. Заборонено гнучке щеплення, жорстке щеплення та спеціальний опорний пристрій. Тобто всі. От. Ну ось на цьому малюнку це показано. Бачите, гнучка щепка, далі дві вантажівки, жорстка щепка, а це на тот самий, на опорний пристрій. Ось. Спеціально опорний пристрій. Ну, ось ще можна так показати. На спеціальний опорний пристрій. Будь-яке буксування вожелить. Я вам вже розповідав, як попадаються молоді водії, коли на стоянки їх просять там
смикани машинку там. І відмовити не можна. Я не пам'ятаю, не розповідав. А ну, напишіть. Було таке чи не було? Як по цьому треба себе вести? Ну, взимку приходите, не розповідав, все. Ну, от представте, ви ставите машину, ну, отримали вже те саме, водійське посвідчення, все таке. От ви, зараз ще тепло, все нормально, їздите по місту, да? Приїжджаєте, а поставити машину, ну, страшно, ну, в ряд ставити. Тут такі задівається підходить, дочку, ти що там, давай я тоді сішу, покерую, ти тихенько так. Там покерував, там каже, ой, дивися, та саме там, Таня, Маша, дивись, у тебе там лампочка перегоріла, а та що з нею робити? Та підожди зараз. Він відкрив багажник, він там відкрив кришечку, витягнув лампочку, подивився, що вона гидка, пішов, у себе взяв лампочку, потім каже, катайся. Ви скільки грошей? Тільки гроші, ти що? Катайся. Ага, там утром прийшла, колесо спущене. Боже мой, ну що робити? Ну, ще на ободі стоїть, їхати не можна. А тут, опять же, це дивився, що там? А ти дивись, зараз бисенько поміняю, господи, є запас, кажи. А насос є? Нема. Щас, пішов себе насос, взяв електричний, підключив, поки машина прогрівалась, колесо накачали, все нам. Давай, виїжджаю, тихенько, я тобі покерую, виїхав, заряду, все. Біля любої. Біля усіх стоянок. На виїзді стоїть вулканізація. Виїхала на вулканізацію, заїхала, хлопці зняли колесо, ну, щоб на місці не міняти його. Хлопці зняли колесо, швидко зробили, дірку зашили, все, залатали, ми поїхали далі. І оце дядя Вася, ну як, вже як родич прямо. Тому що і там поміг, і там підскаже, там поможе, там покерує, там то все. Тобто, ну як, ну людина вже чуть не своя. І от представте собі, на вулиці завірюха, сніг, все, гололед, все як положено, ну як положено. Не так, як у нас останні роки, а так, як положено. Ви приходите на стоянку, сідаєте в машину, заводите її. Включити печку внутрі, да, все, берете щітку, закриваєте, обходите, обчищаєте машинку, дивитесь, щоб кольоса були накачані, щоб не було подряпин або сколі якихось на машині. За ніч таке може бути. От. Тут підходить до вас дядя Вася. Ой, каже, дочка, ти не можеш мене смикнути, акумулятор старенький вже, не поміняв, та з днями не очі. Смикани мене, я тут заведуся, все буде нормально. Ось на цьому молоді водії якраз і попадаються. Тобто, вроді, відказати не можна, а по зимку на гнучкій щепці буксувати не можна. Відказати не можна. Як ти людині відкажеш, яка тобі скільки раз помагала? І отут, ну, давайте смикану. Ви його смикаєте, а він доганяє вас. І врізається у вас. Чому? Тому що обично молоді водії не знають, як в цьому випадку поступатися. Я вам, як викладач, я вам зразу кажу, по гололеду, буксування, на гнучій щепці заборонено, де б то не було. Але людський це просто не по-людськи буде, якщо ви чоловік цьому відмовите. Ви виїжджаєте, під'їжджаєте, у нього вже в вирівках, він вже підчепив, до вас чіпляє. Отут треба не зробити халепу. Ви його починаєте тягнути. Вікно відкриваєте, звісно, відкриваєте, щоб чути було, коли він посигнал, або може крикне. От. Тихенько тянете його, дивитесь, він спочатку дергався, цмикав, що то за вирівку машинка, а потім раз, і дивитесь, завівся, клуби диму такі, пару диму такі, пішли. Отут ви робите саму основну помилку. Ви починаєте зразу зупинятися, ні в якому разі. Їдьте потихеньку далі. Дивіться, щоб він до вас не наближався. Якщо він прогазує зараз машину і вас зупинить сам. Він вас зупиняє, не ви. Ви тут зупинилися, а йому робити, він прогазував, дивиться ви. У нього він вижимав щеплення, щоб прогазувати. Тут ви. Нажимав на педаль гальмів, а це ж гололед тільки, ляп, і прибив вас. І вже як, розумієте, і вже ж, ну, і ремонтувати ж треба, блін. І як ти з нього гроші візьмеш, ну, в общем, не дуже, дуже погано.
Тому я й кажу, потягнули його, він завівся, не треба зразу зупинятися, не треба. Якщо у вас механіка, виключити передачу, і їдьте на нейтралки. Або ви вимкніть щеплення, визвіть щеплення до полу і катіться. Дивіться, що він наближається. Відпускайте трошки щеплення, хай машинка трохи перед, щоб вірьовка на тяжечку була постійно. Понімаєте, щоб вірьовка була постійно на тяжечку. От. Він нам посигналив, і ви тихенько-тихенько зупиняєтесь. Не різко, а тихенько-тихенько. Зупинилися, дивитесь, вірьовка дуже натягнута. Трохи назад здали, щоб вірьовка лягла, щоб її можна було відчепити. Вийшли з машинки, відчепили вірьовку у себе. Намотали отак, ну просто так. І йому положили на капот. Обично капот відкритий, можна на капот положити, можна до вікна положити. Або на зеркало, некоторі карти на зеркало почепу. Я зараз підійду до свого місця, там у мене віщі залишилися. От, я там сам смотаю. Йому вийти не можна, чому, якщо він бросить газувати, буває так, що машина не зразу включається система холостого ходу по холоду. І приходиться підгазовувати, воно трохи, коли нагрівається вже система, волога попадає і вона замерзає. І система холостого ходу не працює зразу. Ну, а трохи нагрілася машина, погазував, нагрілася, раз, система холостого ходу пішла робити, все, машина робить на холостому ході, все, він може вийти, відчепити вірьовку цю всю, змотати і там кинути в багажник, від'їхати на своє місце, там, де забрати свої віщі там, чи я. Поняли? Оце важливо, щоб ви не наробили помилок таких. Поняли? Я розумію, що такої людини, ну як ти відкажеш, якщо він скільки разів тобі допомагав? Ну як ти відмовиш? Ну ніяк не відмовиш. Тільки коли робите цього, то робіть ж це правильно. Поняли? Це вам як совет такий. Совет бувалих. Так, пішли, далі пішли. Так. Чому я це показав? Тут нема гірських дорог, але тут у нас є спеціальний опорний пристрій. Оце по обичним дорогам на такому можна буксувати машину. Або на, як у нас ото возять, помните, на тих самих, на платформі. Так, далі. Квиток. Противовідкатні упори повинні бути тільки у вантажівок, тракторів та автобусів. Оце противовідкатні упори. У нас у легкових автомобілів цього не бути не потрібно. У нас вони, ви хочете, можете їх мати у себе. Хочете, можете не мати. Це не також важливо. Понятно? Оці противовідкатні упори, отак, що вони виглядають. Бачите, такі треугольнички. Ну, для вантажівок, тракторів, автобусів вони повинні бути в місті з вогнегасником, в місті з аптечкою, вони знаком аварійної зупинки повинні бути ще й противовідкатні опори. Навіть штатні місця для них є на грузових автомобілях, на вантажівках. Ну, в даному випадку це бензовоз, у нього штатне місце ззаду так. Ну і на других вантажівках також в них є штатні місця, де лежать ці противовідкатні упори. Так, закінчили тему. Так, ну давайте зразу питання, якщо є, будь ласка, задаємо питання, якщо є. Бо якщо немає, тоді у нас ще одна тема – міжнародний рух. Скажімо так, темка така собі, не дуже. Нема, да? Ну, хорошо. Спасибо, Валера. Так, вот. Темка невеличка, зовсім невеличка. Там, вообще, там, по-моему, білетів всього два. Два питання на цю тему. Два або три, я не помню точно. Так що. І темка така невеличка. Там нічого, ні про що балакати даже. Ну, зараз саме, бачите. Так, наступна тема у нас міжнародний рух. Ось, міжнародний рух. Ну і починаємо. З чого ми починаємо? При перетині кордону України правила дорожнього руху вимагають мати правильний реєстраційний документ на транспортний засіб. Тобто довірки генеральні, не генеральні не працюють. Вони працюють тільки по Україні. Виїжджаючи за кордон, цього тільки технічний паспорт спеціального зразку.
той же самый технический паспорт, який ви будете получати у ДАІ, він якраз і являється нормальним реєстраційним документом. Також треба, щоб було водійське посвідчення, отаке. Те, що ви будете получати водійське посвідчення, воно вже є міжнародне. Тобто мати про себе посвідчення правоохоронця відповідної категорії. Тобто, дивіться, наше посвідчення і Євросоюзу посвідчення сильно відлічаються. Не сильно. Бачите? Взагалі ніяк. Фактично ніяк. Тут у них їхні зірочки, а у нас наш жовто-блакитний кольор. Ну, це більш старіші. Зараз такі у нас посвідчення будуть. У вас тут істий зуб, тобто все як положено. От. І це є міжнародні права. Наша країна в составі СРСР прийшла Віденську конвенцію від 68-го року. Це Віденська конвенція про дорожній рух. От. І всі країни, які пройшли цю Віденську конвенцію. От. Було дві конвенції: Женевська і Віденська. У нас по Європі важлива Віденська. А це всі, ті, хто пройшли Віденську. Австрія, Молдова, Монако, Нігер, Узбекистан, Туркменія, Україна, от. Естонія, бачите, Марокко, Мексика, Литва, Латвія, Казахстан, тобто фактично Ізраїль, Індонезія. От. А США не пройшли Венську, Віденську конвенцію. Вони пройшли Женевську. Отут є. Якщо подивитися. От. Це ті, що не пройшли, і вони, це саме, вони їздять по своїм водійським посвідченням, і щоб їм виїхати у Європу, їй повинно... У тому году все забили на этот хьюмен. Получати. Нам його цього зробити не треба. Далі. Номерний знак з латинськими літерами. Зараз наші органи... Тепер буде знати, кому посилати. Які положення? Так, Юля, мікрофон, будь ласка. У мене включений мікрофон. Ага, Юля, у Юлі не включений. Ага, Юля виключена, молодець. Так, уже бачите, букви латинського алфавіту, цифри, а також країна, та саме, до якої належить машина. Так, буковка УА, розпізнавальний знак країни реєстрації. От. Ну і ті, хто приїжджають у нас на територію України, вони приїжджають на 2 місяці. Якщо більше, то це може бути путівка на відпочинок чи на лікування. Ті, що більше 2 місяців, повинні реєструватися в ДАІ. Тобто, ну, я скажу так, вони не роблять цього, іностранці. Чому не роблять? Тому що... реєструвати машину у ДАІ, це значить на машини заберуть їхній технічний паспорт, а видадуть український. А якщо вона на цій машині буде опять виїжджати в Європу, то обратно він свій технічний паспорт не забере. Це є не дуже добрим. Понятно? От я написав путівка, запрошення. Оце таке, таке буває. Запрошення, до запрошення є путівка. Отака. І тоді вже продавається перебування ще на 60 днів. От так. Оцей весь міжнародний рух закінчено. Так. І зразу вам хочу зразу дати по міжнародному руху одне питання. Одне єдине. Ось воно. Чекаю вашу відповідь. Я навіть не питав, є у вас питання чи нема. Зразу вам якраз закинув, щоб вже не забути, що тут одне єдине питання, щоб я вже вам довів. Питання, як кажуть, номер один, і вперед.
Ну, молодці. Усі відповіли вірно. Молодці. Всі відповіли вірно. Так, правильна відповідь, відповідь 3. Молодці. Так, ладно. Тепер чекаю ваші питання по цій темі, якщо вони є. Якщо вони є, звісно. Так. Немає. Ну, прекрасно. Раз у вас немає питання, то у мене є питання до вас по темі. Ну, захотілося мені так. Швидкість руху. Ви готові відповідати? Так, зараз загружається. Я вкладинки позакривав, бо дуже-дуже багато вкладинок. І зависає прямо аж, якщо б мог би завивати, так уже б завивав. Так, швидкість руху, наша тема. По цій темі ми будемо зараз білети навчати. Так. Так, де воно, швидкість руху, так. Ось контрольне питання по цій темі. І питання номер 1. Внімання на екран. Так. Готові, да, Танюш? Хорошо. Ну, я знав, що готові. Так. Молодці, правильна відповідь, відповідь номер 3. Наступне питання, питання номер 2. Внимание на экран. Так. Так, ну що, молодці. Правильна відповідь, відповідь номер 2. Питання номер 3. Опаньки. Так, ребят. Правильно, відповідь, відповідь 1. Молодці. Молодці. Тому, по-перше, ну дивіться, дивіться, дорога за містом. Нема ніяких ні споруд, нічого нема. І стоїть знак, те саме, щоб було те саме.
по поводу погашення такої швидкості, що до 50 треба бути то. Від чого він таке стоїть? Для чого він стоїть? Що попереду є пішохідний перехід? Нема. Ну, ужас. Обмеження швидкості просто навіть так, на вид, нельзя сказати, що тут правильно стоїть. Питання номер 4. Внимание на екран. Настальный пункт на синем фоне. Максимальная швидкість, как положено. Так. Не купилися, ладно, молодці. Правильно відповідь номер 2. Не купилися. Правильно, внимательно прочитали питання. Так, що тут у нас? Ага. Легко перевищив, це понятно. Тормоза. З-за чого проходить аварія на дорозі, це понятно. Так, наступне питання, питання номер 5. Опаньки. Молодці, правильна відповідь номер 2. Хорошо. Питання номер 6. Опаньки. Молодці. Відокремлені проїзні частини. Правильно. 90 км. Ой, да, 110 км на годину. Швидкість. Раніше була 90, зараз 110. Так. Питання номер 7. Це сьогодні вже це буде тема остання, сьоме питання. Внимание на екран. Так, ну що, молодці. Правильна відповідь. Відповідь номер 2. Так. Хорошо. Годиться. Далі. Наступна у нас буде дистанція, інтервал, зустрічний роз'їзд. Готові до такого? Зараз грузиться. Не знаю чому. Я їх зразу всі позагружав. А зараз вони поново опять грузяться. Чого так, не знаю. Ладно. О, зараз розчехляється все. Ну, може, тому що вкладено було аж 7 штук і 3, це дуже багато. Ой. Так. Добре. Так, внимание на экран. Так, ось вони. Контрольне питання до теми дистанції інтервалу, зустрічний роз'їзд.
Так, перше питання. Внимание на екран, опаньки. Ух ты, ребятки, молодцы, молодцы. Так, молодцы, правильно, відповідь номер три. Питання номер два. Так. Хорошо. Правильно, відповідь номер два. Наступне питання, питання номер три. Поїхали. Хорошо. Вас не проведеш на м'якій, да? М'якому. Так, ладненько. Правильна відповідь, відповідь номер 4. Внимание на екран. Питання номер 4. Хорошо. Ух ты ж. Правильно, відповідь, відповідь один. Молодці. Питання номер 5. Внимание на екран. Правильно, відповідь, відповідь номер 5. Молодці, молодці. Зараз ще тут допечатаю і надаю. Так, правильно, відповідь, відповідь номер 5. Ну і останнє питання, питання номер 6. Внимание на екран. Так, ну що? Що я можу сказати? Скажу одне. Правильна відповідь, відповідь три. Молодці. Так.
Молодці. Наступна тема, по якій я буду вам задавати питання. Обгін. Вот. Так, зараз загрузиться. От, пішли грузитися ті самі. О, пішло. Так, внимание на екран, це контрольне питання по темі обгін. І перше питання, вперед. Питання номер один. Так, що у нас тут є? Правильно. На це питання правильна відповідь. Відповідь номер два. Молодці. А сама картинка, да, інтересно, що скоростний автомобіль спортивний, а його баня Жигулі, яка там, да? А Жигулі. Ладно, питання номер два. На екран. Так. Ну. Так, ну що можу сказати? Молодці, правильна відповідь 3. На підйомі заборонено. В даному випадку заборонено. Хорошо, питання номер 3. Внимание на екран, ось воно. Господи, всього 3-4 чоловіка, що дочитали, чи 5 ось, да? Дочитали до кінця відповіді. Йо-моє, люди. Ось що, шостий, да? 6 чоловік, йо-моє. Як же ж невнімательно, хоч би на малюнок подивилися. Внімання, на малюнок подивіться, який може бути обгон, якщо у нас дві смуги руху. Який може бути обгон? Обгон – це звизу на смугу зустрічного руху. Це випередження. Це не може бути обгін. Це нонсенс. Знак поставили просто так, от вольного. Дві суцільних лінії. Який може бути обгін? Це, я скажу чесно, це питання від себе. Нема такого питання на екзамені. Поняли? Це я сам зробив. Я побачив цей малюнок і спеціально під цей малюнок зробив питання і зробив відповіді. Це, щоб провіряти вас на невнімательність. Його нема у екзаменаційних білетах. Немає. Це від мене. Але ви неуважно віднеслись до цього. Особливо ті, хто спішив, бистріш. Не треба бистро, не треба. Часу достатньо, щоб відповідати і бути внимательним. Ладно. Питання номер 4.
все дуже просто. Читаємо питання. На якому малюнку намальований обгін? Показаний обгін. На першому малюнку дорога має дві смуги у зустрічному напрямку, по одній смузі в кожному напрямку. На другому малюнку показана дорога, яка має розділову смугу і має те саме, має розділову смугу. Так на якому малюнку обгін показано? На першому. Але цифра відповідь, де цифра відповіді? Цифра 3. А я дивлюсь, усі почали, один. Куди один? Ви що, люди, ну хоч ну, будьте ж уважнішими. Це ж на екзамені, на іспитах таке може бути. Що ж ви так неуважно? Цифра 3. А цифру ти написано на першому. От, правильно. Відповідь номер 3. Ну і останнє питання. Питання номер 5. Внимание на екран. Ну тут молодці, я вже дивлюся. Бачу, що молодці. Казав, що вас все одно впіймаю на невнімательності. Дві теми відповіли чітко, без сучка, без задоранки. На обгоні, ну, попалися такі питання, да, хитрі. А я вам казав, я хитрий, коварний такий. Блін, ну невже ж от так на невнімательності попастися? Ай-яй-яй-яй. Ну нічого. Нічого, просто не забувайте, що не треба нікуди спішити, не треба внимательно, його читати і правильно відповідати. В даному випадку ви всі відповіли правильно. Відповідь номер 2. Так, у мене ще 10 минут. Тобто я можу ще покопатися і шукати вам ще якусь гадючку. Ви ж не будете яких гадючок? Ще 10 хвилин, йо-моє. Як ж воно все так грузиться важко, ай-яй-яй. Так. Так. Ну ладно, давайте подивимося, що тут у нас в залізничних переїздах у нас є. Може по переїздам трошки, ну тут воно не дуже інтересно. Там нема таких інтересних питань. Так. Так, ладно, поїхали на задні переїзди, будемо давати. Так. Тихенько. Так, внимание на екран. Ось ця темка, залізничні переїзди. Я не знаю, чи була, чи давав я вам, чи не давав, але всякий случай. Так, ось тема контрольних питань. Так, питання номер 1. Внимание на екран. Опаньки. Так, ну що,
Молодці. Правильна відповідь, відповідь один. Дві смуги руху, значить двома можна їхати. Питання номер два. Опаньки. Так, це не інтересне питання. Так. Тому то всі такі не дуже інтересні. Так, да, правильна відповідь, відповідь номер 5. Молодці. Питання номер 3. Внімання на екран. Опаньки. Дозволено, чи дозволено рух через залізничний переїзд у ситуації, зображеній на малюнку? От я б, чесно скажу, ісходя із своєї сволочності характеру, я б тут би додав. Тут розрешено ли движение через железнодорожний переезд без остановки в ситуации, изображенной на рисунке. Причем тут остановка, непонятно. Якщо ми гадаємо, це саме, місячне сяйво. Правильна відповідь, відповідь один, молодці. Який один? Стоп. Да, дозволено, правильно, один. Ну і наступне питання, питання номер 4, наверное, буде останнє на сьогодні, хватить. Так. Вот такое. Ну что можно сказать? Ужас. Можно сказать одним словом ужас. Но вы молодцы. В этом ужасе вы молодцы. У мене крутиться Таня печатає. Таня, ти напечатала вже чи ні? Щось. О. А я дивлюсь, крутиться. Таня печатає. Думаю, господи, дві циферки. І паличку між ними. Так довго. Правильна відповідь, відповідь номер 3. Внімання на екран, питання. Та вже дане не будемо. Хорошо. Нахвати на сьогодні вже питання. Я вже так вас помучив хорошо, так трошки замучив мало-мало. Так, пишу домашнє завдання. Все одно пишу. Це не значить, що ви от уже випускники. Нічого. Ще завтра, післязавтра ми ще зустрічаємося. Так що пишу домашнє завдання. Так, прочитати питання, пункти. Номер. Так. Пункти номер 26. 27, 28 29 пишу. Билеты. Оце буде домашнє завдання. До завтра. От. Питання до мене, якщо є, буду відповідати, якщо якісь, може, ще непонятні. Як, що? Що, нема питань ніяких? Ну, ладно. Якщо нема питань, тоді на сьогодні тоді все.
Всім всього самого головного, тихого, спокійного, спокійної ночі, вечора тихенького, завтра цілий день, щоб було все добре, хорошо, тепло, тихо. І о 18:30 я вас чекаю у себе на уроці. До побачення, ребята. Хай буде все добре нам.